Оспокою наш коханий, де тебе знайти в наш час? Ти, усім нам прижаданий, в різнобіч розкинув нас. За тобою ген вітрила розгорнули кораблі, щоб могли тебе ті крила на чужій знайти землі. За тобою марширують, палять, знищують міста, цілі роки бомбардують. А чи зможе хто дістати? Що найбільше там печалі, де велично пишний дім, а найменше в серці жалю у будиночку малім. Бог вділив усі ґрунтами, це пропасти може теж. Жереб мій із бідняками, але з мудрістю без меж.